Ми переходимо до наступної панелі і маємо двох учасників, яких я радий вітати. До нас приєднується і посол Ізраїля в Україні, пане Михайло. Вітаю. Вітаю, добрий день. Це чудово, що можемо говорити українською. І ще один пан Михайло до нас приєднується. Михайло Подоляк, радник глави Офісу Президента. Теж доброго дня, доброго вечора, що у вас там, незважаючи на різницю в часі. Вітаю, вітаю. Я хотів би з вами поговорити про відносини України і Ізраїля, і не тільки про відносини. Знаєте, таке загальне знову відносини. А про те, чи ми можемо розраховувати на Ізраїль в умовах, коли ніхто не знає, чого чекати від Сполучених Штатів. Ми щойно говорили про це з багатьма учасниками. Може бути певна затримка, можуть бути певні політичні ситуації. Вони можуть виникнути. Ми бачимо Німеччину, яка зараз буде довго займатися лише своїми виборами, своєю ситуацією, зміною канцлера, зміною політичного курса. Наскільки ось в цій ситуації, знаєте, такої політичної турбулентності, Ізраїль може бути тією країною, яка підтримує, яка, можливо, навіть стане певним посередником? Пане посол, давайте з вас почнемо. Дякую. Я б хотів, по-перше, скористатися можливістю подякувати пана Подоляка за підтримку наших відносин і за той внесок, який він робить в зміцнення стосунків між нашими державами. І що до вашого питання, то зараз наші країни, тобто Україна та Ізраїль, зосередені на війнах. Кожна країна має перемогти свою війну. І, звичайно, дуже важко, дуже складно будувати відносини, коли кожна країна повинна робити свою справу, повинна воювати свою війну. Але з іншого боку, наші війни пов'язані, хоча йдеться про різні війни, але наші війни, звичайно, пов'язані. І є дуже багато спільних питань, які ми можемо вирішувати разом. І я впевнений, що ми будемо це робити, ми вже робимо це, але я впевнений, що існує величезний потенціал для співпраці між нашими країнами. Пан Михайло Подоляк, я хотів би до вас звернутися про цей величезний потенціал поговорити. А чи ви розглядаєте, чи українська влада розглядає Ізраїль як не просто друга, не просто партнера, а ще й країну, яка могла би стати, знаєте, ну, таким адвокатом України? Ми пам'ятаємо, що дуже довго Польща була цим адвокатом в Європейському співтоваристві. І ось в ситуації, коли міняється адміністрація у Сполучених Штатах, чи можливо, що Ізраїль гратиме більшу роль? Ще раз вітаю всіх з великим задоволенням. Я почну трошки ширше говорити, трошки про інші речі, а потім перейду до Ізраїлю, безумовно, тому що вважаю, що і роль Ізраїля в глобальному вимірі буде набагато більшою, ніж сьогодні, тому що він демонструє на Близькому Сході ту модель поведінки, яку треба демонструвати саме в часи таких історичних подій, в яких ми сьогодні знаходимося. Але давайте ширше, я про парадокси трошки скажу. Дивіться, ну, світ очевидно змінюється. Ми бачимо сьогодні спробу зламати традиційні цінності, традиційні правила, які були встановлені після жахливої Другої світової. Світ змінюється, тому що Російська Федерація, наприклад, а й не тільки Російська Федерація, а й інші країни з таким типом авторитарного політичного управління, які є в Російській Федерації, вони намагаються сьогодні довести, що можна домінувати в світі через концепцію насилля, через концепцію масового вбивства, через концепцію атаки інших держав. Ну, я думаю, що Ізраїль тут прекрасно розуміє, про що йдеться. На Близькому Сході це очевидно. Ми бачимо підйом голови жахливого явища під назвою антисемітизм. Ми бачили події буквально на днях в Амстердамі. І я розумію, що якщо до цього ставитись толерантно, а, на жаль, світ не готовий сьогодні, світ демократичний, перш на все, на це відповідати жорстко, так само, як світ не був готовий, на жаль, відповідати жорстко на прецедентну атаку на територію України Російської Федерації, то це все
стимулює подібні прояви, і ці прояви збільшуються, масштабуються. І тепер я перейду до ролі Ізраїлю. Я вважаю, що якраз таки я повернусь до цієї тези, про яку я вже сказав. Я навпаки вважаю, що Ізраїль демонструє єдину можливу поведінку сьогодні на глобальній політичній арені. Ізраїль демонструє, що треба робити. Перше, він себе захищає, достатньо жорстко, безкомпромісно, і це правильно, це єдина можлива модель сьогодні поведінки. Друге, Ізраїль пропонує всім все ж таки замислитись, що якщо ми будемо продовжувати гратись в толерантність по відношенню до екстремальних моделей поведінки інших держав чи інших угрупувань, якщо ми будемо толерувати, наприклад, присутність там терористичних організацій в міжнародних інституціях, а ми бачили, які спроби були представників ООН там співчуття виказувати загиблим очільникам терористичних організацій Хамас там чи Хезболи і тому подібне. Якщо ми будемо, і Ізраїль говорить, що це неможливо, тому що це буде приводити до вкрай таких фатальних наслідків. І тому мені здається, ще раз повернусь до цього, до дуже важливого моменту. Ізраїль суттєво збільшив свої впливи на глобальний політичний процес. Це, можливо, не так очевидно сьогодні, але це вже є явище, яке буде тільки набирати обертів. Тобто, попри свої розміри, попри те, що це країна невелика, якщо співставляти з тими ж Сполученими Штатами чи з тією ж Німеччиною, але впливи, на мій погляд, сьогодні набагато більші у Ізраїлі. Це з одного боку. З іншого боку, щодо України. Так, мені б особисто дуже хотілося, щоб Ізраїль зайняв набагато більш проукраїнську позицію, тобто більше, жорсткіше підтримав Україну в намірах покарати Російську Федерацію на всіх рівнях, на всіх майданчиках і так далі. Чому? Тому що Ізраїль має впливи. Підкреслю, Ізраїль має впливи, в тому числі буде мати необмежені впливи на нову адміністрацію Сполучених Штатів. І мені хотілося, щоб Ізраїль скористався цим, щоб ми не толерували Російську Федерацію. Я перейду до другого парадоксу якраз таки. От дивіться, проблема Росії – це проблема не тільки війни в Україні. Проблема Росії – це проблема фінансування глобальної нестабільності. Росія, як концепція державності, сьогодні не може бути конкурентною по відношенню до Сполучених Штатів, до Європейського Союзу, до Ізраїлю. І це очевидно. Російська Федерація не є технологічно розвинутою країною, і вона не може конкурувати саме технологіями, саме якістю життя як такою. Але Росія хоче домінувати. І вона буде домінувати тільки, може домінувати тільки через насилля. А як тільки ти хочеш домінувати через насилля, то тоді ти зацікавлений в фінансуванні різного типу терористичних організацій, диверсійних груп і так далі, і тому подібне. Тому що ти тоді можеш працювати нормально в світі, де є насилля як єдиний інструмент міждержавної політики, глобальної політики. І тому було б бажано зрозуміти, що Росія в такому вигляді, в путінському вигляді, це небезпеки для різних регіонів, масштабовані небезпеки, в тому числі для Близького Сходу. І тут було бажано все ж таки отримати більш продуктивну співпрацю Ізраїлю і України. І мені здається, що так і буде. Чому? Ми зацікавлені в цьому, Ізраїль також в цьому має бути зацікавлений. Коли ви кажете більш продуктивно, поясніть, що конкретно ви маєте на увазі, що би Україна хотіла отримати? Більш жорстку інформаційну підтримку на різних рівнях, на глобальному рівні, більш жорстку дипломатичну підтримку, адвокацію безпосередньо в міжнародних інституціях на різних рівнях, адвокацію позиції України, що Україна не просто має право, використовуючи міжнародне право, захищати свою територію, а має право наносити, наприклад, ті ж удари по території Росії. Я розумію, що це складні питання, але я хотів би, щоб позиція була однозначна. Дивіться, знову ж таки, сьогодні все чорно-біле. От на мій погляд, Ізраїль і Україна – це біле, безсумнівне. Можна тут дискутувати філософські концепції, да, і так далі, і тому подібне. Внутрішню політику можна дискутувати, все гарно чи не все гарно, і так далі. Але все, що стосується сьогодні глобального виміру, Ізраїль і Україна по одну сторону знаходяться на білому боці. На боці не те, що навіть добра, а моральних імперативів, на яких сьогодні базується перспективна цивілізація. З іншого боку, є чорне – це Російська Федерація, це Іран – в тому вигляді політичному, як він сьогодні існує. Я розумію, що є окремо люди, які в Ірані можуть підтримувати Ізраїль. Ми ж бачили, знову ж таки, прояви підтримки Ізраїлю на рівні іранців, які змушені були втікати зі своєї країни і тому подібне. Але ще раз, є чорне. І от проти цього чорного треба працювати спільно, незалежно від ситуативних зисків, які ти можеш отримати від співпраці з чорним. Тобто з тією ж Російською Федерацією. І тому ще раз, адвокат
акції на різних майданчиках, дипломатичні, інформаційні, перш за все. Далі, економічна співпраця в більш об'ємному вигляді, можливо, військово-технічна співпраця на різних рівнях. Але, знову ж таки, це питання достатньо сьогодні, на мій погляд, чітко треба визначатись, по який бік ми знаходимось. І країни такого типу, як Ізраїль, такого типу, як Україна, мають єднатись, об'єднуватись, ну, я маю на увазі, в рамках тих чи інших цінностних параметрів, це безсумнівно для мене. Пане посол, я хотів би до вас звернутися. Ось ми досить детально почули зараз позицію пана Подоляка, українську позицію, ймовірно, позицію адміністрації. А як ви це готові прокоментувати? Ну, звичайно, я згоден з паном Подоляком. Я вважаю, що є дуже багато тем і дуже багато напрямків, по яким ми можемо співпрацювати з Україною. І ми зараз вже співпрацюємо по різним напрямкам. І я впевнений, що після того, як закінчиться війна в Україні, як закінчиться війна в Ізраїлі, ми зможемо збільшити нашу співпрацю. Тому що з точки зору України, і це я відчуваю постійно в Україні, з точки зору України, Ізраїль, незважаючи на критику, яка, звичайно, лунала, особливо на початку війни в Україні, незважаючи на цю критику, Ізраїль залишається рольовою моделлю з точки зору України. Дуже багатьох напрямків, дуже багатьох сфер. І я думаю, що треба скористатися цією можливістю для того, щоб збільшити і зміцнювати нашу співпрацю, тому що ізраїльський досвід, ізраїльський ноу-хау, вся ізраїльська історія дуже релевантна з точки зору України, і ми можемо спільно дуже багато зробити для того, щоб зміцнити наші держави і скористатися досвідом, який вже є не тільки в Ізраїлі, а в Україні теж, наприклад, досвід в того, що стосується боротьби з іранськими дронами, звичайно, Ізраїль повинен вивчати цей досвід, повинен користуватися цим досвідом, і ми це вже робимо, тому що ми зараз теж зіткнулися з тою самою проблемою іранських дронів тут у нас в Ізраїлі. Я вас правильно почув? Вибачте, я вас правильно почув. Якщо це не, як в Америці кажуть, classified information, секретна. Тобто є прямі контакти між Ізраїлем і Україною щодо обміну інформацією. І ми, Україна може навчитися багато чому у вас, а вас цікавить протидії іранським дронам. Так. А на якому це рівні? Що можемо привідкрити тут? Ну, звичайно, я не можу зараз відкрити якісь деталі цієї співпраці, але така співпраця існує, і ми будемо і далі співпрацювати, тому що це піде на користь наших держав. І є певні технології, які з'явилися в Україні під час війни, і ми ці технології вивчаємо. І, мабуть, в майбутньому ми зможемо теж користуватися цими технологіями. А що стосується ізраїльських технологій, то Україна завжди була зацікавлена в ізраїльських технологіях. Я впевнений, що навіть це зараз, але після закінчення війни ці технології будуть дуже корисні для України. Пане Михайло, пане Подоляк, вам є що додати? Дві ремарки дуже важливі. Перша ремарка: війни мають закінчуватись і для Ізраїлю, і для України тільки справедливим фіналом. Це дуже важливо. Ну, тобто, не просто закінчуватись, а саме справедливим фіналом. Тобто, коли агресор, незалежно від того, до якої країни чи до якої організації він належить, має бути об'ємно, юридично, фактично, фізично і фінансово покараний. Без цього ескалація через певний етап буде знову повторюватись. І ми це бачимо і на Близькому Сході, і ми це бачимо в Україні. Перша атака 2014 рік, захоплення частково території України. Сьогодні повномасштабне вторгнення. І очевидно, що якщо війна не буде доведена до кінця на Близькому Сході, то ми побачимо ренесанс того ж Хамасу там на інших рівнях, чи ренесанс тієї ж Хезболи, чи більш
нахабну поведінку Ірану, ну, скажімо, з точки зору там провокації і так далі, так само і Російська Федерація не заспокоїться, поки не вирішить свої фундаментальні цілі. Це очевидно. Ну і друга ремарка, дуже важлива, я тут підтримую, дивіться, я хочу, щоб це ми всі усвідомили. Сьогодні не воюють там Ізраїль проти когось чи Україна проти когось. Ні, воюють або вже сформовані альянси, і Російська Федерація сформувала безсумнівний авторитарний альянс. Вони обмінюються ресурсами, вони обмінюються технологіями. Це там Росія, Північна Корея, Іран, а через Іран та ж Хізбола, та ж ті ж хусити єменські, ті ж Хамаси і так далі, і інші ультраправі групи по всьому світі. Ми бачимо, що сьогодні Російська Федерація підписала 33 угоди про військово-політичну, військово-технологічну співпрацю з країнами, з 33 країнами африканського континенту. Це все небезпечно. І так само має функціонувати демократичний альянс, повноцінний демократичний альянс, в рамках якого якраз таки треба проводити і обмін інформацією, і обмін досвідом накопиченим, в тому числі протидія ракетам іранським, північно-корейським, російським і так далі. І як це все має працювати? Оце важливо. Важливо усвідомити, що ми по один бік барикади знаходимось, і ми не можемо один без одного виграти війну, тому що проти нас не окремі країни, не окремі організації, а абсолютно свідомий альянс, який буде тільки набирати обертів, якщо його сьогодні не придушити. Дякую. Я хотів би змінити тему. Дивіться, є тема, щодо якої багато спекуляцій. Я з собою спеціально взяв на ефір статтю, яка виходила в «Нью-Йорк Таймс», у мене електронний варіант. І ось ще за часів адміністрації Байдена була публікація, озаглавлена вона «In Israel and Ukraine, Biden navigates two of America's most difficult allies». Ну, я би тут посперечався стосовно формулювань, але це вже до журналістів. І стаття була про те, що адміністрації Байдена – доки що чинної адміністрації, доводиться обирати, і готовий буду зараз почути вас, чи це так, між допомогою Ізраїлю і допомогою Україні, між спрямуванням зброї Україні і спрямуванням зброї Ізраїлю, між тим, як розділити бюджетні гроші, кому їх дати. І насправді дуже контроверсійна стаття, і спеціально її приніс. Дуже контроверсійні меседжі. І я дуже часто чую, бачу, що їх використовує російська пропаганда. Пане посол, пане Подоляк, я хотів би до вас обох звернутися і якраз про це поговорити. Чи ви вважаєте, що Дональду Трампу, його новій адміністрації, тим, хто прийде в січні, доведеться обирати між тим, як розділити допомогу? Доведеться обирати між тим, кому віддати пріоритет. Дві країни, які є найближчими союзниками, дві країни, які ведуть війни, схожі війни. Як ви це бачите, цей процес взаємодії, цей процес допомоги Америки двом країнам? Ну, я думаю, що це не питання допомоги зараз, це питання, як закінчити війну в Україні, як закінчити війну в Ізраїлі. Я думаю, що нова адміністрація Трампа повинна буде зосередитися на тому, щоб привести ці конфлікти к закінченню якнайшвидше. Звичайно, допомога буде продовжена. Це взагалі не питання. І це, до речі, це інша допомога. Це Україна і Ізраїль потребують трошки різну допомогу. Я не думаю, що тут є якийсь конфлікт між Україною і Ізраїлем. Але зараз головне питання – це не як продовжити допомогу, а як закінчити ці війни. Ви знаєте, це хороший меседж, свіжий меседж. Я дякую, що ви цю тему порушили. Тобто, щоб зафіксувати. І до Подоляка, до Києва звернусь. Від адміністрації Трампа ви в Ізраїлі більше чекаєте кроків політичних, можливо, які дозволять завершити війну, завершити конфлікт. Правильно? До Ізраїля? Я думаю, що ми, звичайно, чекаємо на продовження допомоги, але ми чекаємо також на дипломатичний вплив і на вплив адміністрації Трампа на наші відносини з арабськими країнами. Наприклад, ми чекаємо на поновлення процесу нормулювання відносин з Саудовською Аравією. Цей процес, який був почати ще в минулу каденцію Трампа, але зараз я вважаю, що буде нова можливість почати знов ці контакти і наприкінці зробити так, щоб Ізраїль створив офіційні відносини, дипломатичні відносини з Саудовською Аравією. Але, по-перше, треба нормалізувати ситуацію на Близькому Сході, і це, я думаю, що
найголовніше, на чому адміністрація Трампа зосередиться, коли почне працювати. Пане Михайло, пане Подоляк, до вас хотів би звернутися, попросити вас прокоментувати. Тобто повернусь все ж таки до меседжів, які я по роботі просто відслідковую, що пишуть російські ЗМІ, і там постійно виникає цей меседж. Сполихнуло на Близькому Сході, зараз допомога, яка мала піти Україні, начебто піде Ізраїлю. Чи так це? Чи є цей вибір взагалі? Чи існує він взагалі? Чи це пропаганда? І друге, я дуже вдячний пану послу за те, що він свіжий меседж дав нам про те, що, можливо, від адміністрації Трампа ми дійсно чекаємо не стільки зброї, не стільки фінансів, скільки вирішення проблеми. Що би ви сказали? Давайте почнемо з другого. І я тут хочу підкреслити, що будь-яка війна – це многокомпонентна історія, а не один компонент. І одним із мотивів Ірану та дестабілізації ситуації на Близькому Сході – це якраз і була спроба зірвати будь-які можливості Ізраїлю отримати дипломатичні, нормальні, конкурентно спроможні відносини з різними арабськими країнами, в тому числі Саудівською Аравією. І так само війна в Україні, вона не тільки про територію України, вона не тільки про те, що Росія хоче там вбити якусь частину цивільного населення України, депортувати якусь частину населення України і так далі, замістити це все своїми людьми на території України, безумовно, і так далі. Це набагато більш глибока війна, це війна про домінування, про правила. І вони многокомпонентні, і тому тут немає простих дипломатичних рішень. Тому тут може бути тільки примус агресора. Ще раз підкреслю, якщо ви хочете отримати рішення дипломатичне на фоні агресії як такої, то це буде стимулювання агресії. Поки агресор не буде усвідомлювати, що він набагато слабкіший, ніж ви, ніж ваш альянс, він буде продовжувати вас провокувати. От як тільки на Близькому Сході Іран усвідомить, що в нього немає жодного шансу дестабілізувати ситуацію, незалежно від того, буде він фінансувати там надалі Хамас чи Хезболу. Так само, якщо Російська Федерація усвідомить, що в неї немає жодного шансу просуватись кудись, домінувати у Східній Європі, домінувати в Україні, створити регіон впливу під назвою Радянський Союз 2.0 на землях нових країн, да, ну, які виникли після розпаду Радянського Союзу, то тоді ви зупините агресію. Але це можливо не дипломатично просто так сісти за стіл переговорів і про щось говорити. Ні. Це тільки через елементи примусу. От буде примус, він правильний має бути, воєнний примус. Ми зараз перейдемо тоді до цієї ділеми, кому допомагати, про яку ви говорите. Воєнний примус, економічний обов'язковий примус. Ви не можете одночасно торгувати, наприклад, дозволяти торгувати з Іраном чи з Росією в повному обсязі, ну, через посередників, і в той же час чекати, що вони зупинять добровільну агресію. Тому що сенс існування цих держав – це провокація, шантаж і агресія. Їх зовнішня політика не може бути інакше побудована. І тепер переходимо до цієї фіктивної, підкреслюю, фіктивної ділеми. Немає. Я хотів від вас якраз почути про це. Я спеціально запитав, щоб ви це озвучили, щоб ми зафіксували це. На ці ділеми побудована левова частка російської пропаганди. Вони про це говорять постійно для того, щоб внести, ну, такий собі там хаос в голови електорату, виборця потенційного в різних країнах. Дивіться, або ми допомагаємо Ізраїлю, або ми допомагаємо Україні. Ні, це не так. І тут пан посол, мені дуже подобається, він чітко говорить. По-перше, це різні види зброї, наприклад. По-друге, це різні види допомоги як такої. Це різні взагалі концепції війни, яку ми бачимо на Близькому Сході і в Україні. І так далі. Але головне навіть не це. Головне, що знову ж таки повернусь до того, щоб ми з вами усвідомили, воюють альянси. І якщо ви ресурсно набагато міцніші з точки зору економіки, фінансів і так далі, технологій, ну ви не можете програвати війну відсталій країні під назвою Північна Корея. От що Росія зробила? Росія привела на територію Європи Північну Корею. Ви тільки собі, я вже не беру репутаційну складову для самої Росії. Ви дивіться, країна, яку вчора всі боялись у Європі, вона не може своїми силами, вона змушена звернутись до іншої країни, набагато більш відсталішої Північної Кореї, віддати їй свою територію. Дивіться, це ж контингент Північної Кореї на території Росії. Ви тільки собі усвідомте це. Тобто Росія сьогодні економічно є сателітною по відношенню до Китаю, а з військової точки зору сателітною по відношенню до Північної Кореї. Це глобально
глобальний злам. І для того, щоб відволікти від цього, вони говорять про якусь там, от буде Сполучені Штати підтримувати Україну чи Ізраїль. Це буде вибір. Ні, немає такого вибору. І на мій погляд, якраз таки адміністрація Трампа має усвідомити на свій, ну, в свою чергу інше. І я думаю, що вони це зроблять, коли будуть відбріфовані, коли отримують аналітику в повному обсязі. Це війна про те, хто буде домінувати, хто буде перший номер в світі. Або це буде альянс, де Росія на чолі, і вони будуть казати, якщо щось нам не подобається, ми будемо через насилля досягати свого результату. Або це буде продовжувати домінувати Сполучені Штати. Ну, мені здається, що за часів Трампа очікувати, що він погодиться бути другим номером, ну, це трошки було б, ну, це треба не знати Трампа тоді. Це теж правда. Я хотів би до вас обох звернутися із запитанням, щоб дати нашим глядачам розуміння. Ось, оскільки зараз формується транзитна команда Трампа, я говорив з людьми, які консультують цю команду, і чув, що практично зараз ще немає навіть груп людей, які відповідали би за певні напрямки, тобто немає ще навіть конкретних груп. Є шортлісти, є 4-5 кандидатів, з яких Трамп обиратиме на державні посади. Але в цих умовах і Тель-Авіву, і Києву треба бути на зв'язку із командою переможця вже зараз, не після 20 січня. Пан посол, пан Михайло, а як взагалі, ось просто зараз відбуваються контакти із командою обраного президента, те, що називається тут англійською «президент-елект»? Я можу сказати, що наш прем'єр-міністр вже тричі спілкувався з президентом Трампом. І в них дуже давні, дуже міцні стосунки, вони знайомі вже дуже багато років, тому це не питання, як побудувати, це просто питання відновлення стосунків між нашим прем'єр-міністром і президентом Трампом. Вони дуже добре знають один одного, я впевнений, що ці стосунки будуть дуже корисні як Сполученим Штатам, так і Ізраїлю. І вони вже працювали в минулому, і я впевнений, що будуть працювати навіть краще в майбутньому. Це не взагалі не питання. Тобто ви вибудовуєте таку горизонтальну пряму. Пане Подоляк, а як Україна вибудовує зараз стосунки з командою Трампа? В сучасному світі тільки прямі комунікації дозволяють позбутись багатьох спекуляцій, які формують в медійному просторі зацікавлені інші особи. І тому на сьогоднішній день є перше комунікації на рівні президент-президент. Ну, мається у нас 47-й президент Сполучених Штатів пан Трамп, президент України пан Зеленський. А комунікації на рівні помічників пана Трампа, ну, ви праві, сьогодні ще немає формальної структури. Я думаю, до інавгураційних процесів це буде постійна дискусія внутрішня і абсолютно нормальна дискусія, хто які напрямки там нацбезпека, оборона, фінанси, юстиція, інші напрямки будуть очолювати, але з помічниками вже сьогодні на різних рівнях представники команди Зеленського працюють. Третя складова – це, не забуваємо, інститути. Республіканська партія на різних рівнях, знову ж таки, дуже добрі стосунки у України. Багато разів сюди приїздили і конгресмени, і сенатори від Республіканської партії, ну, безумовно, від Демократичної партії, не забуваємо, що, я вважаю, двопартійна підтримка – це запорука сталих, стабільних відносин з Сполученими Штатами. Але я б трошки інше підкреслив, дуже коротко, щоб ви розуміли, що мені подобається в ситуації сьогодні в Сполучених Штатах. Ви пам'ятаєте, напередодні дня X, дня голосування, було багато розмов, що незалежно від вибору американського виборця, ми отримаємо розкол в американському суспільстві, буде протистояння, жорстке протистояння і так далі. Але що ми сьогодні бачимо? Абсолютно міцну країну, яка спокійно прийняли результати, мало того, чітко зафіксувала, що перехідний період буде абсолютно робочий. Ми бачимо, що сьогодні навколо вже президента Трампа починають гуртуватись там політичні еліти. Вони розуміють, що наступна каденція – це каденція Трампа, тобто немає жодного розколу, і це говорить про силу Сполучених Штатів. Маємо це оцінити. І безумовно, я вважаю, що одна справа – це кандидат Трамп, інша справа – це президент Трамп. Президент Трамп – це набагато більший обсяг відповідальності, набагато більш глибоке розуміння проблематик глобальних, в тому числі до чого може привести неправильна фіналізація війни.
війни на Близькому Сході, безумовно, неправильна фіналізація війни в Східній Європі і, безумовно, недооцінка суттєвих намірів Путіна. Не тільки те, що він там декларує, а навіть те, що він думає робити далі. І тому мені здається, що якраз таки ми будемо мати дуже-дуже гарні робочі стосунки на рівні президента України, президента Сполучених Штатів, України і Сполучених Штатів. І я все ж таки вважаю, що Ізраїль має бути і сьогодні, і завтра, і післязавтра дуже-дуже близьким партнером України в різних сенсах цього слова. Хороший меседж, щоб поставити крапку. Дякую обом нашим гостям. Будемо сподіватися, що ці дві війни, дуже схожі війни, що вони завершаться і завершаться. Ну, знаєте, як часто використовується слово «just peace»? Це звучить однаково. «Just peace» – це просто мир, і «just peace» – справедливий мир. Що цей мир, що у випадку з Ізраїлем, що у випадку з Україною, він буде справедливим. Дякую дуже за розмову, а нашим глядачам хочу сказати, що ми зараз ще продовжимо ще з однією думкою. Ну, і на цьому ми не закінчуємо цю розмову, тому що є можливість побачити ще трішки інший кут зору. Ми з вами щойно говорили з послом Ізраїля в Україні. Є можливість почути посла України в Ізраїлі. І, в принципі, я навмисно поставлю ті самі запитання, але, ну, трішки інша думка, трішки інший погляд, можливо, трішки інші аргументи у нас будуть. Перше, що ми обговорювали щойно тут в студії, була дискусія, чи може бути Ізраїль таким, знаєте, медіатором або адвокатом, посередником між Україною і новою адміністрацією американською, бо все одно по-іншому доведеться вибудовувати стосунки. Дивіться, на мою думку, це дорога завжди із двостороннім рухом. Оскільки у Ізраїля є свої складнощі в стосунках з теперішньою американською адміністрацією, я впевнений, що не все буде дуже супер чудово із новою адміністрацією. Оскільки завжди є певні обмеження. От. Тому мені здається, що говорити про адвокацію чи посередництво Ізраїля в стосунках з новою адміністрацією США, ну, мабуть, скоріше недоречно. Мені здається, що Ізраїлю було б цікаво, мабуть, також посередництво певне українське, яке стосується наших чудових стосунків з Саудівською Аравією, наприклад. Про це, може, не варто говорити публічно багато, так, але я впевнений, що нам завжди є один одному, що запропонувати. Тобто, кажуть коли, що співробітництво – це така two-way street, те, що називається, дорога із двостороннім рухом. Це якраз про це. Безумовно. Безумовно. Тому я нагадую, що у президента Зеленського на сьогоднішній день гарні стосунки з переможцем президентських перегонів в Сполучених Штатах. Він один із дуже небагатьох лідерів європейських, який зустрічався з ним останній час перебування в Нью-Йорку. І, на мій погляд, іде прямий діалог, досить цікавий і важливий. От. Впевнений, що нова адміністрація, вибудовуючи схеми чи плани стосунків щодо врегулювання війни в Україні, буде прослуховуватися чи буде взаємодіяти з українською адміністрацією. Але безумовно, ми будемо вдячні ізраїльській стороні за будь-яку підтримку, поради, пропозиції. Я би просто уникав слова посередництво, оскільки ми вже пробували посередничі з Російською Федерацією, пам'ятаєте, на початку війни, що ні до чого не привело. Тут, скоріше, просто дружня взаємодія. Я нагадаю, що у нас був досвід успішної дружньої взаємодії, наприклад, коли наші лобісти в Вашингтоні спільно працювали над отриманням грантової допомоги для України і Ізраїля. Ви пам'ятаєте, Україна отримала 61 мільярд, Ізраїль отримав десь близько 20 мільярдів. Тобто тоді наші лобісти працювали разом в Вашингтоні і показали, що у них все виходить дуже чудово. Тому я думаю, що і в цій ситуації ми маємо координуватися, ми маємо співпрацювати, і я впевнений, що нам є що запропонувати Ізраїлю взамін. Дивіться, тобто тоді був пакет для України, пакет для Ізраїлю, і вони абсолютно не конкурували. І вся ця тема російської пропаганди про те, що допомога Ізраїлю начебто відтягує ресурси, відтягує увагу, відтягує зброю від України. Це ж порожнє абсолютно. Безумовно. Тому наші лобісти знайшли можливість працювати спільно, узгоджено із bipartisan, тобто із демократами, з республіканцями в Конгресі для того, щоб ця допомога стала можливою. Я проводжу це просто як приклад, от, але таких прикладів взаємодії може бути дуже багато. І я згадав одну із держав близькосхідних, яка є нашим близьким другом,
і в стосунках з якою я теж вважаю, що Україна могла б допомогти Ізраїлю вибудовувати свою взаємодію. Якщо можна, дайте мені тоді ще приклад щодо військової взаємодії. Розумію, що є закрита чи секретна частина, але є, можливо, те, що на поверхні, що ми можемо сказати зараз. Ізраїль цікавить наша боротьба із іранськими дронами, так? Якщо зараз російська умовна коаліція постачає їх. Дивіться, в рамках допомоги Україні ізраїльська сторона повністю надала все необхідне для створення системи раннього оповіщення. І ми знаходимося на фінальній стадії її запуску в Україні. Фактично, частина її вже використовується, і тут можна говорити про радари ізраїльського виробництва трьохмірні, і це не є секретом, які використовують військові вже сьогодні. От, і вони є абсолютно придатними чи можливими для закупівлі у більших обсягах в разі необхідності. Стосовно взаємодії відносно дронів, ви знаєте, що, на жаль, один із дронів іранського типу «Шахет» вразив військову базу нещодавно на півночі від Тель-Авіва. І було близько 70 поранених і четверо загиблих. Тоді ізраїльські журналісти знайшли моє інтерв'ю, якому було півтора роки, коли я привіз шматок великий «Шахеда» і передав від президента України в якості подарунка прем'єр-міністру Нетаньяху. От. І тоді президент просив наголосити на тому, що нам потрібно взаємодіяти, інакше до вас прилетить. Тобто, ну, насправді, ми бачимо, що наші дві війни дуже сильно поєднані. У нас спільні вороги, у нас спільні партнери, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, країни Демократичної Європи. І відносно ворогів, знову-таки, це Іран і його проксіс, за якими стоїть Російська Федерація. І в інтерв'ю ізраїльським журналістам я нещодавно говорив, що ви знаєте, що пару тижнів тому величезні склади російської зброї, свіжої російської зброї, були знайдені в Лівані. Тобто зброї виробництва минулого року. І я сказав, що я не здивуюся, якщо завтра будуть знайдені північно-корейські ракети, наприклад, в Лівані. Тому що це є частини одної вісі зла на сьогоднішній день. Іран, його проксіс, відповідно, хусіти, Хезбола, Хамас, озброєні угрупування, які працюють з території Сирії і Іраку, ну і, відповідно, за якими стоїть і Російська Федерація, і всіляко її сприяє. І я ж кажу, що, скоріш за все, Північна Корея буде також присутня на цьому фланзі, на цьому фронті бойових дій, як, власне, ми їх бачимо в Україні зараз. У мене тоді до вас останнє запитання. Я неймовірно вдячний, що ви доєдналися, щоб просто закінчити. Меседж, який я почув від посла Бродського, меседж дуже цікавий, що Ізраїль вважає, що нова американська адміністрація може допомогти зараз не стільки грошима, не стільки військовою допомогою чи військовими поставками. Це все теж потрібно. Але вони більше чекають на політичне рішення і політичний тиск для того, щоб завершувати цю війну. Чи ми можемо те саме, схоже, сказати про Україну? Ну, як я вам казав, наші дві війни дуже сильно пов'язані. І виглядає інколи так, що вони координуються з одного центру. Тому я думаю, що до певної міри так, нам потрібна стратегічна допомога наших союзників саме для того, щоб знайти рішення, яке дозволило б зупинити війну на прийнятних для нас справедливих умовах. І для того, щоб перестали гинути люди. Безумовно, це стратегічне питання, і воно дуже складне і багатовекторне. Тобто тут не можна зараз умовно розуміти, як це станеться, тому що це дуже, дуже, власне, зараз і вирішується це питання. Мені відомо, що в Вашингтоні створюються синтенки з цього приводу, які будуть пропонувати новій адміністрації пошук рішення і відносно Ізраїля, і відносно війни в Україні, як найбільшого, ви знаєте, найбільшої війни на території Європи з початку Другої світової. Тобто, безумовно, нову адміністрацію Сполучених Штатів це питання цікавитиме, а нас воно цікавитиме ще більше, тому що ми розуміємо, що самотужки
нам навряд чи вдасться цю війну зупинити на прийнятних, на справедливих для нас умовах. Дякую за розмову. Дякую, що приєдналися. Гарного дня.